долучаємо до ефіру Володимира Фесенка. Він є головою управління Центру прикладних політичних цінностей «Пента». Пане Володимире, вітаємо вас, слава Україні. Добрий вечір. Героям слава прикладних політичних досліджень. Досліджень, дуже перепрошую. Бачите, помилилися. Нічого страшного. Але менш з тим. Як вважаєте, чи дійсно можуть відправити європейці свої війська, про що заявив Макрон? В найближчій перспективі, думаю, що ні. Тому що абсолютна більшість країн НАТО, а головне – ключові країни НАТО, зокрема, це Сполучені Штати і НАТО, категорично проти цього. Вони не хочуть зараз йти на ризик прямої війни з Росією, тому що це ризик глобальної ядерної війни. Саме тому, по цій причині, немає жодних пунктів про використання збройної сили на користь України в безпекових угодах з Україною. Там йдеться про продовження цієї підтримки, яку нам зараз надають. І це дуже важливо. На перспективу це велике досягнення, у нас таких угод ще ніколи не було. Але воювати за нас вони не готові. І це головна причина, чому нас не запрошують до НАТО. Саме це. Поки йде війна, країни НАТО, ключові країни НАТО, на сьогодні це от США і Німеччина, вони не хочуть ризикувати прямою участю у війні. Але те, що сказав Макрон, це дуже важливо. Це початок дискусії. От у вас в репортажі про це йшлося, ця фраза Макрона, що по зброї, по важкій зброї, по артилерії, по системах ППО, по танках, по F-16, нам завжди спочатку казали ні. Але потім, через певний час, було рішення. А для Росії який це сигнал? Ну, це не просто сигнал, це початок дискусії. Знаєте, як сказано в великій книзі, спочатку було слово. Будь-яке політичне рішення починається з оголошення ідеї. В демократичних країнах починається з дискусії. Там є навіть відповідна процедура. Біла книга, зелена книга, да. Спочатку є проєкт рішення, він обговорюється, є дискусія. Після цього вносяться пропозиції і врешті-решт ухвалюється рішення. Це лише початок дискусії. Тому, я думаю, ця ідея не на сьогодні, можливо, навіть не на завтра. Але з високою вірогідністю на післязавтра, і особливо в залежності від того, як діятиме Росія далі. На сьогодні в чому проблема? От я сказав, є позиція деяких впливових країн НАТО, які побоюються прямого конфлікту з Росією, тому що це ризик ядерної війни. Частина країн НАТО, і це треба сказати відверто, я можу сказати це навіть по особистих відчуттях, от від дискусії на полях Мюнхенської конференції, вони не готові навіть самих себе захищати. Є дані соціологічних опитувань, це є проблемою. Але тут є позитивна новина в тому сенсі, що вони самі не готові воювати, але вони саме тому готові допомагати нам. Воюючи за себе, ми стримуємо російську агресію проти Європи. Тому от це певний, скажімо так, імпульс для них допомагати нам. Щодо заяви Макрона, тут треба розуміти, чому вона була зроблена. Я думаю, що Макрон чудово розумів, що він не отримує підтримки своєї ідеї. Одразу представники Італії, Іспанії, інших країн заявили, що вони не готові відправляти власні війська. Більшість країн, очевидно, більшість країн не готові зараз. І Макрон це чудово розумів. Але треба віддати йому належне. Те, що він про це заявив, сказав, це дійсно ніколи такого не було. Це вперше було сказано. Чому? Я думаю, що Макрон бере на себе місію європейського лідерства і європейського візіонера в питаннях безпеки, спільної європейської безпеки. І він, зробивши цю заяву, зробив такий достатньо хитрий тактичний хід. Між іншим, такий хід ми використовували. Просити більше, заявляти про більше, щоб отримати належне. Ми дуже часто завищували планку наших вимог для того, щоб отримати необхідне. І це дуже часто, не завжди, але працювало. От схожий хід зробив зараз Макрон. Він зробив заяву, яка викликала певний спротив, певну критику, але він таким чином їх спонукав. Вибирайте, або ви будете воювати не зараз, так пізніше, або зараз треба максимально швидко посилювати підтримку Україні. От така альтернатива. Я думаю, що певною мірою це спрацювало.
З іншого боку, ще один такий, скажімо так, наслідок заяви Макрона. Я думаю, що він спонукає європейських партнерів до активізації спільної роботи щодо створення європейських безпекових сил, сил спільної оборони. Ну, тому що є загрози з боку Росії і є певні побоювання щодо президентства Трампа. І саме тому, я думаю, що от європейці зараз вже активно це обговорюють, і Макрон хоче стати лідером в просуванні цієї ініціативи. Пане Володимире, от ви сказали, що не сьогодні і не завтра. От поговоримо про післязавтра. За яких умов, на вашу думку, дійсно ця заява, ця ідея може втілитися до життя, що все ж таки надішлють нам війська? Ну, дивіться, от сьогодні вже з'явилося роз'яснення навіть з боку МЗС Франції, що війська можуть з'явитися, але не для участі в бойових діях. Це теж цікаво. Ну, а в якому форматі, в яких, скажімо так, форматах, ну, в яких формах це може статися? Після завершення війни, наприклад, в рамках спільних військових навчань, або навіть без наявності, от чого Росія завжди боїться, виступає проти, військові бази НАТО. Але ми можемо домовлятися про спільні військові бази з іншими країнами. Теоретично це можливо. Або патрулювання деокупованих територій, наприклад. Ну, це теж саме, саме для робот по розмінуванню, для інших робот, для забезпечення, наприклад, безпеки або контролю за припиненням процедури припинення вогню. Це теж один з варіантів. Про це ще треба домовлятися, але це можливо. Ну і нарешті, навіть якщо буде продовжуватись війна, от уявимо собі ситуацію, якщо російські війська підуть на країни Балтії, або на ту саму Польщу, чи на Фінляндію, яка зараз стала країною НАТО, то ну, всі країни НАТО солідарно мають допомогти. Вони мають захищати. Але я не виключаю, що в такій ситуації частина військових контингентів країн НАТО, ну ті, хто готові будуть для цього, вони можуть воювати і на території України, тому що буде спільний ворог. Якщо буде одночасна війна і проти України, і проти, наприклад, деяких країн НАТО. Пане Володимире, дуже вам дякуємо. Володимир Фесенко, політолог, говорили про можливість ведення військ європейських на території України.